Ну що, людоньки, я вас вітаю. Знову сьогодні хочу трошки про ЄРЗ поговорити і дозвільну. Якщо буде трохи шуміть, вибачайте, дуже жарко, я включив кондішн, тому можливо шумить. Але сподіваюсь, ви мене почуєте, бо я взагалі погано. Не те, що погано, я вже не чую направо вухо, мені люди кричать. Ну, не суть, зараз не про те. Коротко перед історією розкажу. У мене по 17.06 був дозвіл на придбання. Як ви пам'ятаєте, я 3 місяці тому казав, що я хочу придбати для різних експериментів ще один карабін. І потім, після всяких цих експериментів, його розіграти теж на каналі. Ну, зараз не будемо повертатись до цього розіграшу. Якби, і прошу теж нікому не говняти мені за той розіграш, тому що всі правила були розказані. Як періодично мені один товариш пише, що о, ти забрав бабки, собі забрав. Я їх збирав на певну мету. Це було всім озвучено, кому не подобалось, могли б частини приймати. Тому якось так. Не будемо до цього повертатися, просто кажу за тих, хто буде мені цим клювати, просто я його забаню в себе на каналі і все. Тому що правила є правила. Якщо вам щось не подобалось, то ну, це ваші проблеми. Тому що основне правило – зібрати певну суму не було виконано, тому і розіграш не відбувся. Але трошки згодом, не буду зараз спойлерити, все-таки щось буде і вже навіть не один карабін я планую розіграти, так що це на майбутнє. Це я про те, що треба підписатись на канал, на всі мої соцмережі, тому що тоді я так сказав, що не обов'язково, і в результаті, скоріш за все, це була ця проблема. Тому треба правила просто жорсткіше, я так розумію. Окей, то таке, зараз про ЄРЗ. Коротше, я там тиждень мене не було в Київській області взагалі. Після того я приїхав хворий, хворів півтора тижня майже, і коли більш-менш проклигав, вирішив поїхати в магазин забирати свій карабін, а мені кажуть, а нема в тебе дозволу на придбання в базі, все, не бачив в магазині. От. Що, довелось спробувати заново пройти процедуру реєстрації, не реєстрації, а оформлення дозволу. І, до речі, я хотів сказати на цей момент, що вже були ну, такі чутки, і я сам, якби їх далі, не перевіривши, далі поширював, що вже можна робити дозвола без відвідин своїх дозвільних установ. Ну, тому що в чаті в нас хлопці писали, в моєму чаті, до речі, теж підписуйтесь. Хлопці писали, що оформляли через особистий кабінет, все спокійно, закидали туди документи. Все тиждень-два, максимум 2 тижні, і дозвіл був уже світився в них в особистому кабінеті. Можна йти купувати. Чудово, чудово. От. Але у мене закінчився мій дозвіл 17.06, а я приїхав в магазин 20.06. Ну, в результаті така фігня. Але коли я зайшов в особистий кабінет, і, до речі, ще трошки повернусь, я коли продовжував, у грудні я продовжував всю свою зброю, 10 одиниць, от, ну, туди і гладкі, і травмати входять. І ще одну одиницю, не одиницю, а ствол додатковий 300 Blackout я купував уже у 24-му році. І він у мене вже теж світиться в базі. Тому що до того, як я продовжував ще в грудні, в січні, не світилось нічого. Це десь після лютого, здається, чи навіть березня почало світитись. Чи навіть оце недавно вже. Тому що довго не було, я там якийсь час не заходив в особистий кабінет. І там ну, якась така білібірда була, коротше, в особистому кабінеті, там, що зброї стосується. Там і зараз є таке, що деяка зброя підписана, там є якісь номери, якісь цифри, яких взагалі ніде на зброї не написано, не в паспортах, ніде. Але вона є. Ну, тим паче, то таке. Головне, що зброя є в базі, є окремі стволи, додаткові ці Daniel Defenseman, 300 Blackout. До речі, вказані там розміри ствола, вже нічого з ним не зробиш, там чітко він сфотканий. Вказано, що от Daniel Defense там 45 см, 300 Blackout, до речі, теж здається там в районі 40 вказано, але він 10,5 дюймів. Це ну аж ніяк не,
не 45 сантиметрів. А вони пишуть 45, тому що продавався цей ствол з таким шматком труби, накрученої на різьбу ствола. До речі, він криво був накручений. Ну, це для того, щоб відстріляти там його, зареєструвати. І в результаті труба так криво прикручена, що там видно навіть від кулі, коли відстрілювали, видно край черканув. Ну, я його, звісно, скрутив, десь він валяється, думаю, треба буде, мабуть, шукати його вже, коли на відстріл вести, тоді заново шукати, накручувати. Ну, або глушник якийсь фіксувати. Ну, це все таке. Я про те, що ці два додаткових ствола в базі є, а я купував ще два ловера під дозвіл. Але НДКЦ, щоб ви знали, вони відстрілюють тільки стволи. Я коли вписав НДКЦ ловер, вони сказали, це нам нафіг не треба, цим займається дозвільна, вони в себе реєструють. Але і в дозвільні, яка вносить в особистий кабінет особову справу, теж немає цих, в мене два ловера додатково. Їх немає в базі. Можливо, через це я коли намагався вже в кабінеті зробити заявку на придбання, мені каже, у вас є незареєстрована зброя, незареєстрована на зберігання зброя, тому ви не можете далі здійснювати там оформлення це, нового дозволу. Коли я зайшов у розділ подання заявки на дозвіл на зберігання, те саме видає абсолютно. Тобто я не можу подати заявку через кабінет ні на придбання, ні на зберігання. Тобто така колізія, і що робить? Я телефонував на гарячу лінію цього ЄРЗ, але ну там дівчинка сидить така, вона каже, я вам нічим не допоможу, я навіть подивитися не можу, що там у вас, тому що це ЄРЗ є власністю Міністерства внутрішніх справ, це треба звертатись до них. Тобто, ну, я б з радістю, але нічого не можу. Ну, фігня, погодьтесь. Написав я дозвільнику своєму, тут Вишнево, це я мені з Борисполя летіть, скільки я проїхав, 60 кілометрів. Ну, 50 там, я нишками просто поїхав, так би було більше. Але все одно, це витрата часу, це витрата нервів по дорозі, дебілів вистачає просто. Оці, коли влазять, стоїш на цьому залізничному переїзді, блін, а вони там спереду десь влазять, сука, повбивав би реально. А мені не можна хвилюватись, у мене така болячка, що мені тільки це і все. Ви б знали, яких мені зусиль треба, щоб тримати себе більш-менш в руках. Це я коли сам в машині, то я психую капець. Ну, не суть. Коротше, сказала баришня на саппорті Єрзе, що нічим не допоможе, треба в дозвільну звертатись. Я написав дозвільнику, ну, нормальні хлопці тут працюють і навіть не в робочий час можуть там щось відписатись. Ну, в месенджері там я взяв пару телефонів, там з ними періодично спілкуюсь. Теж зручно, наприклад, скидав їм платіжку, ну, в себе роздрукували, не треба це бігати в банк, платити. Ну, не знаю, можливо, вони ще комусь так роблять, чи тільки мені. Ну, я не думаю, що тільки мені. Якщо в них є змога це зробити, вони зроблять. Знову ж таки, прошу паспорт, кажуть, принесіть скан копію паспорту. Я кажу, так я щось недавно, ну це я сьогодні вже був, кажу, там паспорт був, фотка, все. Сказали, платіжку просто приносити. Я скинув на, ну, коротше, на Viber. Вони роздрукували, в справу підклали, все. Заяву я написав. Заява і платіжка, все. Всі документи взяли інші. Ну, можливо, того, що це зараз ось так просто зазор невеликий між цими подіями. Капець, нічого нового. От. І ситуація в тому, що я вчора ще заїжджав у дозвільну нашу районну. Я думаю, в них база загальна, вони можуть подивитись. Баришня там подивилась, каже, а ви знаєте, я вашої навіть особової справи взагалі не бачу. Тобто по номеру паспорта моєму вона не знайшла. При тому, що коли в мене зброя світилась, я вже її продовжив, все, а вона світилась, як ще старину, вона кілька місяців так світилась, хоча після відстрілу, ще в жовтні, здається, на початку грудня зробив відстріл в НДКЦ, сказала, через два тижні все буде всередині. Ніфіга не було, це кілька місяців, тільки я кілька днів тому подивився, з'явилось воно в особистому кабінеті, в розділі зброя. Вся моя зброя, я собі поскачував сам витяг і в телефон собі закачав, щоб ці бумажки не носити, тому що ну, в телефоні PDF відкрив, там QR-код показав, якщо там перевіряючи якісь будуть, і хай вони собі там перевіряють це. У мене всі документи з собою, як то кажуть, є. Ну, до речі, прикол такий, магазин прапорщик зброї, там щось розказують за пластик якийсь,
зараз хочу до них поїхати. Ну, не тільки за це, а там дещо я побачив в них минулого разу, коли знімав попереднє відео. Там прикольні пару арок є. Якщо вони ще є на місці, я спробую вам їх показати. Коротше, пластик якийсь дозвола, я не знаю, це на кожну одиницю. Це я спробую дізнатись. Там Борис, до речі, відео записував. От він про це казав. Як дізнаюсь, я вам скажу, якщо вам цікаво. Тому що це буде одним дублем, я не буду сюди монтувати нічого. Отже, в дозвільну я пішов в районну, кажуть, немає вашої особливої справи, нічим не можу допомогти. Ну, фігня якась, погодьтесь. Довелося це сьогодні їхати, все-таки, як не хотілося, але так я не побачив цього дозвільника, з яким спілкувався, веселий дядько такий, привіт йому, якщо дивиться мене. От. І був інший дозвільник, каже, ви що? Я кажу, заяву написати мене недавно було. Він мою справу, до речі, знайшов, там всі печатки стояли, все дозволено, все було нормально. Я написав заяву, кажу, тільки я ж не фоток, нічого не брав, кажу, платіжку я вже скинув, кажу, все нормально, він пішов, повернувся, роздрукували, все. Каже, ці всі копія паспорта, там, ІПН, все з попереднього дозволу, там така пачка паперів, туди заяву просто підклали, ну красота, красота. Я писав, мабуть, довше, чим це все вирішилось. Я писав, ну, хвилини 3-4, мав, ну, там небагато. Навіть, коротше, це при тому, що я з ним ще трошки так перемовлявся. І на цьому, якби, все. Тобто, я їхав більше години, щоб за 3-5 хвилин вирішити оце питання. У мене тоді питання, до дозвільників нема ніяких питань. Зараз вони класно працюють, у мене питання до ЄРЗ. Якщо, наприклад, от людина перший раз оформляється, їй треба весь цей пакет документів. Наприклад, вона може його внести як через особистий кабінет, або подавши сюди в дозвільну, ну, будь-яку свою дозвільну, їх там оцифровують. От зараз дозвільники зайняті в основному тим, що вони приймають ці папери і вони їх оцифровують. То в мене питання, якщо людина перший раз, звісно, їй треба оцифрувати, дігіталізувати ці всі документи, внести в базу, і в людини вони вже там є. У мене 10 одиниць зброї, я купу разів приносив всі ці документи, їх якщо вже туди внесли, то вони повинні там бути. І, наприклад, я коли хочу ну, оформити собі дозвіл, як на придбання, так і потім на зберігання, я ж просто беру витяг цей з магазину, наприклад, там довідка НДЄКЦ про відстріл вже є. Ви просто її, наприклад, фоткаєте, скануєте, в базу туди вносите і створюєте заявку. Все. А тут хлопці просто приймають. Я просто про те, що ЄРЗ повинно розвантажити дозвільників, щоб вони займалися цими паперами внесенням, там, наприклад, людей, які перший раз подаються. Тих, хто там вже є, ну який сенс? Їхні документи, там особова справа заводиться по нарізному одна, по гладкому інша і по травмату там ще. Але там просто під нарізну йде під одним номером дозвіл. Так само на пристрої травматичні і на гладкі. Тобто три дозвіла у вас, наприклад, ну в кого там може холодна зброя є, то таке вже. Тобто в базі воно все повинно бути, і хлопці в дозвільні повинні займатися просто, ну, в всякому випадку черги немає. Двері відкриті, а не так, як раніше. Стоїш на вулиці, холодно, жарко, блін, все. Правда, у них там тарахтить генератор, світла, мабуть, теж нема. Йобана русня. 18+ відео. Ну, зручно, коли вони не завантажені, дозвільники, документи у вас внесені, ви просто заяву, наприклад, додатково кидаєте, а якщо через особистий кабінет, заява взагалі в електронному вигляді, ви просто вибираєте свої дані паспортні, тикаєте кнопочку «Далі» і все, воно у вас автоматично формується. Тобто, ну, розвантажені дозвільні взагалі капітально, це класно повинно бути, але ЄРЗ глючить. Таку інформацію казали, що так, а це вже більше року пройшло, пам'ятаєте, казали, що там 2-3 місяці і все налагодиться. Більше року вже це пройшло. Я чому ну, така фігня ще є? Я думав, на початку року там все зміниться. Ну, це наче трохи зробили зараз, що повинно в електронному вигляді подаватися без відвідин. Але бачите, воно ще не працює. У всякому випадку не у всіх. У мене не спрацювало. Ще в деяких людей кажуть, не спрацьовують. Ну, тобто людям доводиться їхати сюди. У багатьох хлопців кажуть, все нормально, через особистий кабінет спрацювало. Подали, чекають. От, тиждень, максимум два, все. Дозвіл на руках, верніше не на руках, а він зразу в базі. Ви просто заходите, дивитесь, що дозвіл у вас вже якби готовий. Ви просто йдете в магазин і там кажете, у мене все нормально.
і забираєте свою зброю. Отак повинно бути. От. Ну, побачимо, як воно буде, за скільки активується мій дозвіл. Сьогодні, до речі, у нас 25.06, зараз червень, 25 червня, наступний липень. Ну, хоч би до середини, ну, я сподіваюся, на початку місяця буде. От, може, там ще якась зарплата мені впаде щось додам, бо, скоріш за все, ці гроші, що зараз виділені, частково доведеться потратити. У нас ще на роботі перетрубаться, в мене там деякі нюанси можуть бути із виплатами. Ну, коротше, те, що я хотів вам розказати. ЄРЗ працює, але так, на 50 на 50. Дозвільників трохи розвантажили, це класно. Зараз це швидко робиться, класно. А те, що треба їздити, не дуже класно. І тим паче я їхав, я думав, переговорю ще з хлопцями. Не вийшло, я їх не побачив. Був інший, з іншим познайомився. Це теж з одного боку класно, але все-таки не те, що хотілося, не те, на що я сподівався. Коротше кажучи, якщо у вас є питання, пишіть. Якщо ви хочете щось дізнатися, можливо, я спробую розпитати як дозвільників, так і хлопців з прапорщика. Вони ж теж займаються оформленням документів. Можна всі документи в них в магазині здати. І там від тижня до місяця вони вам оформлять документи. Звісно, це не безкоштовно. Так само, от, скільки я просто приїхав, спалив бензин, витратив час. А час у мене дорогий, тому що у мене зараз дуже багато відео на продакшені. І я просто почав зашиватись. То взагалі нічого нема, ніхто нічого не дає. То купа виробників понадавали всяких ніщаків, і я просто не встигаю не те, що монтувати. Треба їхати знімати. Зараз погода класна, все, але нема де поїхати. Багато військових позаймали всі стрільбища. Просто немає часу втикнути, щоб спокійно відстрілятись, відзнятись. Ну, будемо сподіватися на краще, тому що не перемикайтесь, підписуйтесь, діліться посиланнями на відео. Ну і до нових зустрічей. Щасливо, бувайте.